Drahí bratři a sestry, cerkva hospodňa. От нас є зовсім мало тут на цьому місці, тому що знаєте ситуацію, і ми розділені на групи. Але всі ті, хто є тут на цьому місці, і всі ті, хто дивиться онлайн, давайте ми всі разом з'єднаємося і скажемо славу нашому Господу за те, що до цього місця допоміг нам Господь. Я хочу сказати слава нашому Господу за те, що сьогодні я можу бути в домі молитви, тому що деякий час я не мав цієї можливості, так як хворів, більшість із вас знаєте. Але милість Господня є над нами, і Господь оздоровляє, і Господь благословляє, і Господь розпоряджається нашим життям і нашим здоров'ям. І сьогодні я знову можу бути на цьому місці, і моє серце переповнене подякою нашому Господу за те, що я можу бачити вас і можу ділитися Словом Господнім. Перед нашою молитвою я хочу зачитати місце і Слово Господнього, яке записане в другому розділі першого послання до Коринтян. Читаю з першого віршика і нижче. «А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю. Бо я надумався нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. І я у вас був в немочі, і в страху, і в великім тремтінні. І слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа та сили, щоб була віра наша не в мудрості людській, але в силі Божій. І ми говорили про мудрість між досконалими, але мудрість не віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть. Але ми говоримо Божу мудрість у таємниці приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу». Дорогі мої брати і сестри, ми зібралися сьогодні на цьому місці не говорити про людську мудрість. Ми зібралися на цьому місці говорити не в нашій такій людській мудрості, але ми прийшли на це місце, щоб почути Слово Господнє, яке буде говоритися в силі Духа Святого. І для того, щоб це сталося, ми повинні призвати ім'я Господнє. Ми є люди, і самі по собі ми не маємо нічого. І якщо апостол Павло говорив, що я був в страсі і в великім тремтінні, то що можемо сказати ми? Апостол Павло, який написав більшість Нового Заповіту, і він казав, коли я приходив до вас, я був в страсі і в тремтінні. Я не хотів говорити до вас від мудрості своєї. Тому, дорогі мої брати і сестри, якщо ми хочемо почути Слово Господнє в силі Духа Святого, давайте ми вже в цій самій першій молитві, перше за все, прославимо нашого Господа за те, що Він дав нам можливість бути на цьому місці. Прославимо нашого Господа за те, що Він зберіг наше життя, за те, що Він дав нам можливість сьогодні прибути сюди, в дім молитви. І попросимо Його, щоб від самого початку і до кінця цього зібрання Він був з нами, благословляв нас кожного, благословляв кожного з нас для слухання, тому що Слово Господнє попереджує, коли йдеш в дім Господній, то будь приготовлений більше до слухання, аніж до жертвоприношення. Так Господь говорив в Старому Заповіті, так Він продовжує говорити і до кожного із нас. І попросимо, щоб Господь благословив як співаючих, як проповідуючих, так і кожного із нас. Встанемо на наші ноги. Отче Небесний, пастирю добрий, Спасителю Ісусе, в цей час на цьому місці в домі молитви я звертаюся до Тебе. Перш за все, я Тебе щиро дякую за Твою надзвичайно велику любов і милість, яку проявляєш Ти до кожного із нас.
Я дякую тобі, Господи, за те, що після деякого часу, коли я не міг бувати в церкві, я сьогодні знову можу бути в домі молитви. Я дякую тобі за те, що ти укріпляєш здоров'я, Господи, дорогий, і моє, і моїх братів. І кожного із нас, Господи, ти дав нам можливість сьогодні бути в домі молитви. Алілуя, амінь. Величаю тебе, дякую тобі, славлю тебе, мій дорогий Господь і мій Спаситель. І прошу твого благословення на це зібрання від самого початку і до кінця. Ми не хочемо говорити, Господи, слово із нашої людської мудрості, але хочемо почути його в силі Духа Святого, Господи. Ти бачиш і знаєш сьогодні кожного із нас. Ти бачиш кожного, хто є тут на цьому місці. Ти бачиш кожного, хто сьогодні дивиться онлайн. Боже, і ти знаєш, що кому потрібно, Боже мій. Ти бачиш людей, які сьогодні нуждаються в твоєму наставленні, в твоєму підкріпленні. Боже, я тебе умоляю і прошу, пошли слово твоє, щоб воно торкалося наших сердець і робило свою роботу. Благослови, Господи, хористів. Благослови кожного із нас. А ім'я твоє хай буде прославлене і звеличене, бо ти один достойний слави, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будемо співати «Великий Бог, коли на світ погляну». Господь,
Bratia, sestry, ja chcem razom so vsemi vami сказати слава нашому Богу. Неодноразово брати з цього місця закликають нас бути вдячними нашому Богу за те, що ми маємо. Ви знаєте, ми живемо в такий час, хтось сказав, час смути, або ж такого, що ми не знаємо, що буде завтра, і якісь такі тривозі. Але разом з тим ми приближаємося до великих свят, про які нам будуть багато звіщати, і вже звіщають брати, а також і діти наші, про те, що на цю землю одного разу прийшов Син Божий. Звичайно, прихід Його був такий незрозумілий. І навіть Слово Боже каже про це, що це велика благочестія тайна. Бог з'явився в плоті. І багато людей на той час, книжників, ті, які тримали закон, вони його не зрозуміли, цей прихід Ісуса Христа, який прийшов на цю землю для того, щоб розвіяти всяку смуту, розвіяти всяку тривогу і дати людям впевненість. Впевненість в майбутнє. Тому що ті люди, які не знають Христа, для них це життя ось тут, на цій землі. Я думаю, ви не раз зустрічали тих людей, які так дуже чітко виконують ці правила, які цей світ диктує сьогодні, переживають, щоб не захворіти, не дай Боже захворіти, це смерть, і на тому все. Але ж я прочитаю цей вірш один, ми будемо йти до молитви, я коротенько поділюся Словом Божим, і тому читаю перше соборне післання Івана, 4 розділ і 12 вірш. «Імеющий Сина Божия імеєт жизнь, не імеющий Сина Божия не імеєт жизни». А 11 вірш перед цим каже так: «Свідетельство сіє состоїть в том, що Бог дарував нам жизнь вечную, а сія жизнь в Сині Його». Прийшов на землю той, який дарував життя. І ось Іван каже, той, хто має Сина Божого, має життя, а хто не має Його, не має життя. Звичайно, тут йде мова про життя вічне. Але ми в Слові Божому знаходимо, що вже і тут, на цій землі, це життя, воно є набагато іншим, тому що є впевненість майбутнє, і на цій землі ми, християни, повинні радіти тим, що ми пізнали Його, що Він відкрився нам. Син Божий, який прийшов на цю землю. Слово Боже каже так, що прийшов к своїм, а свої не прийняли. А тим, котрі прийняли Його, віруючим во ім'я Його, дав власть бути чадами Божими. Це Євангеліє від Івана, перший розділ, 11, 12 вірші. Прийшов к своїм, а свої не прийняли. Ми розуміємо, що це був народ ізраїльський, Божий народ, який був вибраний. І вони не зрозуміли його, тому що це велика була таємниця. Прийшов в тілі, народився в бідних яслях. І ось, коли виріс, почав проповідувати Слово Боже. І не раз ми чуємо, ми знаємо і Слово Боже, коли говорили люди, та хто ж він такий, чи не плотніков ли він син, чи не знаємо його батька та матір? Ми ж знаємо його, звідки він, як він говорить нам про такі великі Божі справи. Імеючий сина, імеє жизнь. Той, хто прийняв його вірою, тому що розумом це неможливо, не зможе ніхто прийняти його, але каже, що Іван, в Івані ми, до Івана ми читали, що а тим, які прийняли його вірою, дав право називатися чадами Божими, дітьми Божими, ті, які прийняли його вірою. Стоїть питання, як же знати, чи я маю його, чи не маю. Я ходжу в зібрання, ніби нічого такого не роблю, але ж каже Слово Боже конкретно, що якщо маєш Сина Божого, маєш життя,
не маєш, не маєш життя. В другому посланні Коринтян, 13 розділ, 15 вірш, каже так. «Испытывайте самих себя, верили ли вы, самих себя исследуйте. Или вы не знаете самих себя, что Иисус Христос в вас, разве только вы не то, чем должны быть?» Випробовуємо себе. Яким чином? В посланні до римлян Павло каже, 8 розділ, 10 вірш, «А если Христос в вас, то тело мертво для греха, но дух жив для праведності». Характер Христа має проявитися у нас. Якщо Син Божий є в нашому серці, то Його характер має проявлятися. І ми знаємо ці із Слова Божого, де є написано, що в нашому тілі є два, є тіло і дух, і між ними йде постійна боротьба, плоть желає противного духу. І ось хто кого перемагає, той тим є переможений, і те проявляється. В посланні до Галатів, там є написано про діла плоті і про діла духа. Я не буду читати про діла плоті, я просто прочитаю, нагадаю для нас всіх про плоди духа, те, що повинно проявлятися в нас, і що буде показником провірити себе, чи я маю Сина Божого, чи ні. Послання до Галатів, 5 розділ, 22 вірш, каже так. Плод же Духа – любов, радость, мир, долготерпіння, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание. На таковых нет закона. Коли ви пригадаєте історію Йосипа, я думаю, якби не мав він в серці своєму Бога, напевно, тяжко було б йому простити його братів, які прийшли в свій час в Єгипет, там, де Йосип продавав хліб, він їх пізнав, Слово Боже нам каже, але вони його не впізнали. І він, написано, говорив до них суворо, назвав їх соглядатаями, а вони кажуть, ні, ми люди чесні. І продовжують, ми сини одного батька, нас було 12, один остався з батьком, а одного не стало. І Йосип слухає оцю мову. Поставте себе на його місце. Там десь, можливо, внутрі, брати, що ж ви говорите? Про яку чесність ви говорите? Одного не стало. Та ж ви знаєте, як його не стало. Я не продовжую далі, ви роззнаєте цю історію. Але Йосип знав Бога, стримався, і в свій час, коли вже брати дуже переживали, він казав, брати, не переживайте, ніякого зла я вам не зроблю. Я боюсь Бога. Імеючий сина, імеє життя. Проявився його характер. Терпіння, певно, тут потрібне довго терпіння. Слухати таке, коли тобі говорять ті, які продали тебе в свій час, і кажуть, що ми люди чесні. Нас було стільки, одного просто не стало. Характер Христовий, браті і сестри. Інший муж, я нагадаю, просто Йов, ми багато про нього чуємо і розуміємо, яка ситуація. Її легко читати, я вам скажу. Але бути в тій ситуації – то є набагато, набагато. Та, можливо, я не знаю, навіть уявити не можна, щоб це все сталося в один день. І ось такі слова виходять із його уст. Невже тільки добре ми будемо приймати? Це реакція на слова жінки, яка йому сказала. Ви знаєте, що вона йому сказала. Недобре вона йому сказала. А він каже, невже тільки ми будемо добре приймати, а худого ні? Нехай буде ім'я Боже благословене. Написано, що він в цьому всьому не похвалив Бога. Характер Христів. В серці був Бог. І пізніше він каже, що я знаю, Іскупитель мой жив. У такі впевнені слова. А я знаю, Іскупитель мой жив. І він в останні минуту, дні, встановить, своїми словами кажу, оцю розпадавшуюся кожу мою.
Мої очі, не очі іншого, мої очі побачать Його. Христос в серці, життя там є. Павло і Сила в в'язниці. А перед цим, ви знаєте, що сталося на тій площі, коли їх, написано, воєводи зняли з них одежу і дозволили бити їх палками. Я розумію, такими нашими словами сказати, оті ревні, які їх привели на ту площу, вони, скажімо так, відвели душу. Дозволено було їм бити. І вони їх били. І ось тоді в темницю. І ось серед ночі побиті, в колоді заковані ноги, а вони співають. Яку ж пісню можна співати, коли все тіло болить, ноги в колоді забиті, воїни стережуть, не знають, що буде завтра, а вони співають, брати і сестри, характер Христів. Христос в серці. Вони розуміють, кому вони служать і що їх чекає. І це давало їм поштовх на те, щоб співати, щоб славити того, за якого вони удостоїлися пострадати. Ви знаєте, колись, перед тим є інша історія, коли учні були перед Синедріоном, вони їм запрещали, але перед тим їм навіть звеліли їх бити, і вони навіть казали, раділи, що за ім'я Боже вони удостоїлися прийняти оці побої. Це ті, які пережили Христа, які мали Його в серці. Петро, Якова Ірод взяв, вбив мечем, сподобалось це юдеям, і бажаючи догодити юдеям, він заключив темницю Петра. А завтра і Петро піде туди ж само. Ніч, стережуть його воїни в темниці, а він спить. Я думаю, ми розуміємо свого життя, коли в нас яка-то є проблема, якісь то є переживання, сон не бере, ви знаєте. Ми думаємо про це, молимося, думаємо, як же ж то воно буде, що то воно буде. А Петро спокійно спить. Але разом з тим церква молилась про нього. Чому Петро так спав спокійно? Впевнений був в тому, що є Бог, є той його син, який прийшов на цю землю, щоби спасти. І якщо навіть і завтра піде під плаху, то він має життя з Христом. Тому що той, хто має Христа, має життя. Брати і сестри, і ось для нас, тих, які живуть в цьому 21 віці, в такий час неспокійний, як то добре і важливо мати Христа. Імеючи сина, імеє жизнь. Впевненість в майбутнє не турбує, що буде завтра. Так багато інформації, і вона, хоч ми і не хочемо, але мимоволі, вона доноситься до наших ушей, і ми думаємо разом з тим, хоча розуміємо, що все в Божих руках, але впевненість в Божого Сина, якого ми повинні мати в своєму серці, ну, принаймні, це мета наша, я скажу так, я думаю, розумію, всі ті, що тут є, для цього і прийшли сюди, щоб сьогодні, почувши Слово Боже, ще раз укріпитися, тому що не знаємо, що буде завтра, який час, як він повернеться. Але ж з Христом все можливо. І в свій час один із учнів сказав, я розумію, це Павло, якщо не помиляюся, він казав, я все можу, ви укріпляючи мене Ісусі. З Господом все можливо. Якщо він в серці живе, нічого не страшне. Ні смерть, ні хвороба. Я з Господом. Брати і сестри, дай Боже нам всім, мені в першу чергу мати його в своєму серці, щоб, проходячи це земне життя, бачити оте воздаяння, яке чекає нас. Хай Бог нас цьому благословить. Ми будемо йти до молитви, просити у Божого благословення на цей час. Хай нас їх Бог рясно благословить, щоб, слухаючи Слово Боже, ми укріплялися, і щоб віра наша укріплялася, щоб нам з вірою сказати, що я знаю, мій Іскупитель жив, і він в свій час підніме, воскресить, якщо прийде смерть на цій землі. А якщо ні, то наше життя, наше тіло переміниться, коли його прихід прийде на цю землю. Ми будемо згадувати його Різдво, прихід його на цю землю одного разу, але ж воно з року в рік продовжується, ми якби нібито звикаємося, знову Різдво,
ну, будуть вітати нас святкові пісні, але ж одного разу цього не стане. Одного разу він прийде вдруге для того, щоб забрати своїх, своїх. А хто його? Та ті, в кого він жив, в чиїх серцях він перебував. Брати і сестри, яка це щаслива доля, яка це щаслива людина, яка має цю впевненість. Тому хай нас Бог всіх благословить, щоб при слуханні слова Його ми могли укріплятися в вірі, вірою Його прийняти, тому що розум – це неможливо. Схиляємося перед Ним, молимось. Амінь. До Тебе приходимо, наш добрий Боже, ми в цей час, схиляючи наші коліна, наші голови перед Тобою, дякуємо Тобі, Господи, що Ти є наш Бог, що Ти є наша надія, слава Тобі, що Ти прийшов на цю грішну землю для того, щоб нас спасти і дати нам надію на вічність. Алілуя Тобі, Господи, слава Тобі, Боже великий, бо Ти полюбив нас любов'ю вічною, Господи, не ми знайшли Тебе, але Ти нас знайшов, Господи, і спас, оправдав. Алілуя Тобі, Господи, хвала Тобі, Боже, в цей час ми, як церква Твоя, прихиляємося перед Тобою і просимо, Господи, поблагослови нас в цей час. Ми ось тут, в домі Твоєму, де Ти обіцяв перебувати, Господи, тому я прошу Тебе, хай Твоє благословіння прийде на кожне серце. Боже, Ти знаєш кожне серце, переживання, труднощі. Можливо, хто той в хворобі, Господь, ми знаємо, ті, що є хворі, Господи, Ти їх благослови і там. Боже, нас тут благослови, хай Твоя благодать, Боже, огорни наші серця тою теплотою Духа Святого, який сильний, Господи, потішити, підкріпити. Боже, благослови це зібрання. Ми його вручаємо в Твої руки, Господь, говори до нас ще більше Духом Твоїм Святим. Ми на Тебе уповаємо, Боже мій, наші співи, Господи, проповіді, все, хай буде во славу Тобі, Господь. За все Тебе дякую, прославляю Тебе, Бога живого, святого, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Загальний спів будемо співати «Дорожчим за все є Христос для мене». І після буде ще виконання хору, і я думаю, далі може бути група підростків. Дорожчим за все є Христос для мене, за вільне багатство земне. Знайшов у Христі я багатство. Всюди з Христом, щасливий я всюди з Христом.
Слава Богу. Зараз буде приймати участь другий рік підросткової школи клас B. Для своєї теми ми вибрали «Життя християнина» або «Дорога християнина». Наша дорога до неба не завжди легка, а дуже часто тяжка і терниста. Дуже вас просимо, моліться за цих молодих людей, які тільки починають свою дорогу за Богом, роблять перші несмілі кроки. І хай сьогодні Господь прославиться через їхні вуста. За цей добрий час, який дарував для нас Господь, давайте скажемо слава Богу. Я хотів би зачитати місце Слова Божого Євангелія від Івана, 14 розділ, 6 вірш. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус Христос – це єдиний шлях до Бога і єдиний шлях в життя. Все інше – широкий шлях в загибель. В Біблії є багато прикладів, де протиставляється життя людини, яка йшла широким шляхом, та людина, яка йшла вузьким шляхом. Наприклад, Давид і Саул. Давид жив, слухаючи слів Бога, приймаючи від нього напрямок для свого життя. А Саул жив за своєю волею, не завжди звертаючи увагу на те, що скаже Бог. Між ними велика різниця. Один пішов в загибель, а інший – в життя вічне. Насправді це дуже просто. Хто зараз живе, виконуючи те, що він скаже, той і в вічності буде з ним. А хто живе, не звертаючи уваги на Бога, той і в вічності буде розділений з ним. Тому будемо жити, виконуючи його волю в своєму житті. Це шлях до життя і до вічної нагороди в Царстві Божому. Щоб нам знаходитись на правильній дорозі, ми мусимо входити до Божого світла, в якому побачимо свої діла. Тобто те, що ми зробили, сказали, як зреагували, чи все було в згоді з Божим Словом, з Божими заповідями, тобто в згоді з Божою волею. Так ми можемо оцінити своє становище перед Богом і визнати свої гріхи. Бог нам їх прощає і знову дає нам силу виконувати Його волю в щоденному житті. Я прочитаю місце Слова Божого, де Павло, підбадьорюючи Ефесян, каже такі слова – Ефесян 6 розділ з 10 по 18 вірші. Нарешті, мої браття, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Задягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли стати проти хитростей диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли видати опір дня злого, і все виконавши, вистояти. Отже, стійте, підбережучи стегна своєю правдою, задягнувшись у броню праведності і взувши ноги у готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням, кожного часу моліться Духом, і для того пильнуйтесь повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Нехай благословить нас всіх Господь, щоб нам мати цю повну Божу зброю, щоб ми могли пройти земну дорогу і дійти до неба. Амінь. У мелято океана, серед пісків безкрай пустель, високо за хмарами у простори небес, у крижани поля півночі, болюча степа півдня, немає вказів на стовпів,
із назвами найближче міст і довідкою про відстань до них. Чим же послуховуються люди, щоб знайти шлях? Ви скажете компасом, правильно компасом, але чи завжди він був? А чим користувалися до того, як ви знайшли компас? За сотні навіть більше років до винайдення компаса люди визначали напрямок по зірках і не помилялися. Мореплавці прокладали маршрут, орієнтуючись удень по сонцю, а вночі по зірках. Інші дороговкази їм не були потрібні. Зірки ніколи не підводили, тому що вони ніколи не змінюють свого розташування. Каравани в пустелі століттями визначали шлях за допомогою зірок, віддаючи перевагу нічній прохолоді під час подорожей. Людині потрібно щось постійне, що ніколи не змінюється, на що можна було б орієнтуватися вдень і вночі. Так і ми з вами знаходимося в дорозі. Ми здійснюємо цю подорож, яка називається «Життя». Нам теж потрібні дорожні знаки, надійні карти, правні штурмани, небесні світила. Але де знайти ці дороговкази? Бог дає їх нам на сторінках свого вічного слова Біблії. Божі закони та правила вічні, як вічний Він сам. Дух Святий – наш проводер на шляху до вічного життя. Вічне життя – наша мета. А вдень до цієї мети Господь Ісус Христос. Він – наша провідна зірка, вірна, незмінна, надійна. Верю, Ты мой Творец, верю, друг.
життя прожить, не поле перейти, це з краю з край пройти життєву ниву. Життя прожить, це в мудрості зрости, стежинку віднайти свою щасливу. Життя не смак, солодке і гірке, і приторне, мов дикий мед у сотах. Життя воно незвідане таке, хвилина радість і часи в скорботах. Життя – це розпач і непланових прощань, і радість зустрічі в новій світі людини. Це між народженням і смертю грань, це стоги сивини, це сміх дитини. Життя воно і звічна боротьба, це втрата, надбання, розчарування, снях земних, майбутнього судьба. Це плач на вечір, радість на світанні, життя прожить, не скарби віднайти, а віднайти до вічності дорогу. Це радість, щастя, якщо знаєш ти того, в кому життя живого Бога. Шановні брати та сестри, скажемо слава Богу. Коротенько пороздумуємо на тему, як долаючи перешкоди дійти до небесної країни. Звернемося до Слова Божого. Євангеліє від Матфія, 16 глава, 24 і 25 вірш. Тоді Ісус сказав ученикам своїм, «Якщо хто хоче йти за мною, отверни себе і візьми хрест свій і слідуй за мною. Ібо хто хоче душу свою зберечь, тот потеряє її, а хто потеряє душу свою ради мене, тот обретє її». Друге місце Івана, 16 глава, 33 вірш. «Сіє сказав я вам, щоб ви імели во мені мир. В мірі будете імати скорб, но мужайтесь, я побідів мир». Живучи на цій землі, ми маємо багато ціль, і для цього ми докладаємо багато зусиль, і це так має бути. Дещо нам дається, а дещо ні. Але для християнина, який повірив в Бога, є одна ціль – це небо, де перебуває Господь. І Христос у своєму слові звертає нашу увагу на умови, які потрібно виконувати, щоб досягнути неба. Перша умова – це зректися самого себе. Це є дуже нелегко. Це потрібно перемогти себе. І один із великих людей світу одного разу сказав, «Найбільша перемога – це перемога над самим собою». Далі Слово Боже говорить, «Візьми свого Христа». Що це означає? Це означає бути в Божій волі, жити по Слову Божому. І коли Бог має перше місце в нашому серці і житті, друге місце нагадує нам, що ідучи по дорозі до неба, ми будемо мати багато труднощів. Але Ісус каже, будьте відважні, я світ переміг. Не варто розраховувати на легке і спокійне життя. 11 глава до Євреїв відкриває нам, яку ціну платили праведники, щоб досягнути неба. Але Біблія говорить нам, все можу в Ісусі, що мене підкріпляє. У відкритті 21 глава 7 вірш говорить, переможець наслідує усе, і я буду Богом для нього, а він буде мені за сина. Матфія, 11 глава, 28 і 29 вірш говорить нам. Прийдіть ко мені, всі труждающиеся і обремененные, і я успокою вас. Возьміть іго моє на себе і научитесь от мене, ібо я кроток і смирен серцем, і найдете покой душам вашим. Отже, шлях до неба не є легким, але Христос залишив нам приклад, щоб ми йшли по його слідах. Молитва має бути на першому місці і перебування в Божому Слові. Це буде будувати нашу віру і дасть нам сили йти за Христом, пам'ятаючи, до чого покликав нас Господь. Нехай Господь допоможе нам бути в єднанні з Ним. І закінчуючи мою проповідь, хочу залишити нам місце писання. 2 Тимофія, 4 глава, 7 і 8 вірш. «Подвигом добрим я подвязався, течення совершил, веру сохранил. А тепер готовиться мені вінець правди, котрий дасть мені Господь, праведний суддя в день Оний. І не тільки мені, но і всім возлюбившим явлення Його. Богу за все слава. Амінь».
Я християнка, я розпочинаю подорож до небесної країни. Манить мене небо, бо там мій вічний дім, вічне моє блаженство. Але я знаю, що дорога моя буде нелегка і небезпечна. Як би я хотіла мати вірних друзів, які б допомагали мені долати труднощі і підтримували мене у нелегкій дорозі. Але де знайти їх? Не сумуй, християнко, я піду з тобою. Я твердість духа. Це правда, дорога твоя буде нелегка, але я буду допомагати тобі. Я буду додавати тобі сили, щоб ти могла долати всі перешкоди і не зупинятись перед труднощами. Вперед, християнко, будь мужня і вірна, будь мужня і тверда в вірі твоїй. Я теж піду з тобою, моя ім'я Віра. Я буду провадити тебе віром штогом і ніколи не залишу тебе. Ті, хто йшли зі мною, ніколи не буде переможені, бо я перемогла світ. Покладись на мене, і я доведу тебе до неба. І я готова вирушити з тобою в далеку дорогу, християнко. Я радіш, чи підеш ти сонячною долиною, чи темним провалям, чи будеш долати небезпечні перевали через гірські хребти. Я завжди буду з тобою, я буду нагадувати тобі про красу небесної країни, тішати тебе і підкріпляти, бо радість перед Господом підкріплення для тебе. А мене чистотою зводь, я теж стану доброю супутницею для тебе, християнко, я так буду необхідна для тебе по твоїй подорозі. Я допоможу зберегти твоє чистим серцем і запроваджу тебе до неба, щоб ти зустріла свого Спасителя. Пам'ятай, тільки чистим серцем Бога побачать. Я терпіння, часто тобі прийдеться звертатися до мене за допомогою, християнко, бо не раз буде ранити серце твоє серед злого і підступного світу. І я буду допомагати тобі, буду посилати тобі відраду і спокій, терпіння, ратуй душу твою. Моє ім'я Милосердя, я теж стану тобі вільним супутником. Ідучи зі мною, ти завжди будеш уважний і чуйний до тих, хто потребі. Серце твоє буде співчутливе до всіх твоїх біді. Будь милосердний і будеш блаженна. Я ніколи не залишу вірних дітей Божих і не залишу тебе, християнко. Я надія. Навіть на тяжких хвилинах життів я не дам тобі зупинитися на шляху. Буду зігрівати твоє серце і буду провадити тебе до небесної країни. Я буду для тебе якорем безпечним, бурхливим у життєвому морі. Я мудрість, не раз зустріну, християнко, труднощі в житті. І я хочу зробити твоє серце мудрим, щоб ти завжди могла знаходити вірний шлях. Прислухайся до моїх порад і буде благословена твоя дорога. Бо блажений той, хто знайшов мене в житті. А без мене, християнко, ти не зможеш придбати мудрості, бо якраз я є її початком. Я страх Господній, і моє бажання іти разом з тобою до вічної вітчизни. Я буду відводити твою душу від зла і провадити тебе до вічного життя, бо я джерело життя. Я хочу бути твоїм скарбом у житті і зробити тебе щасливою. Моє ім'я Правда. Я з радістю піду з тобою і щиро проведу до неба. Хоч вузенькою, зате прямою стежкою. Багатьма я залишена, але ті, хто пішли зі мною, увінчались нев'янучим вінком. Хто творить правду, той праведний і народжений від Бога. Християнко, і я піду з тобою. Я не тільки доведу тебе до неба, але разом з тобою буду жити в небесній країні. Я любов, я жителька неба і тільки тимчасово живу на землі, допомагаючи таким пілігримам, як і ти, все долати на земнім шляху. Вчу прощати, надіятись, вірити. Хто має мене в серці, той має все, бо я сукупність досконалості. Я заведу тебе додому, до мого батька, батька любові. О, друзі мої, я так вдячна вам, що ви погодились іти зі мною. Я така щаслива, що буду мати стільки супутників до небесної країни. Тож поспішаймо, друзі милі, уже той вогник бачу вдалині. Він ясно так горить на небосхилі. Вже скоро будемо у рідній стороні. Амінь.
Я йду до мети і в дорозі слабію, і здається, що вже не під силу йти, та в душі ще надія. Мене підкріпляє, я все зможу втім, хто мене утішає, я все зможу втім, хто мене підіймає, я все зможу. Весна, ти вічно будуть.
Я зрозумів, що то вже закінчення ваше. Дорогі брати і сестри, ми помолимося за них, щоб Господь їх благословив. Нам приємно чути із їхніх уст, як вони славлять ім'я Господа, читають Слово Боже. Ми прославимо Господа, який дарує нам це бачити. Ви знаєте, це просто блаженство для нас. Слава нашому Господу! Слава Ісусу, бо це благословення для нас. Хай Господь благословить тих, які працюють над ними. Батьки дорогі, які дивляться на ваших дітей, благословляйте їх іменем Господа. Благословляйте, нелегко просто так. Брат прочитав оце місце Писання, що Господь веде дорогою правди. І все треба зректися себе, але віддатися в руки Божі, щоб Господь вів. Коли ворог так засіхає на їхнє життя, коли ворог так хоче збити і показати цей світ, а як в такі моменти, в такому положенні відзректися себе, взяти свій хрест і йти за Господом. Ми помолимося, щоб Господь відкрив їм це положення, щоб вони не просто розумом пам'ятали про це, але щоб серцем своїм урозуміли, що значить іти за Христом Ісусом, але ввінчатися в славі неба. Алілуя! Блаженство від Господа. Хай Господь благословить їх, дорогі брати і сестри, і укрепить їх, тому що Дух Святий не один раз нагадує нам молитися за молоде покоління, тому що ворог щото зазіхає на їх, на їхню долю. І як Дух Святий казав, уже закони робляться, але ще Господь удержуючий це і не допускаючий. Давайте піднімемося для молитви. Хай Господь благословить. Амінь. Алілуя. Владика неба і землі, всього видимо, невидимо, ти Бог. Ти спасіння дарував, ти жизнь послав, ти благодать даруєш. Ремелелейдес, крамалаудес, камен. Алілуя тобі, слава тобі, честь тобі, благодарення тобі, Христос. І велика милость твоя для нас. Бачити Рабалалау Дескабер, Господи Боже мой, як вони славлять Ісуса. Алілуя, хвала тобі, слава тобі, честь тобі, благодарення тобі, Ісус, ібо велика милость твоя, Ава Отче, і благословення. Алілуя, Раменебераграуде, славиться ім'я Господа, приймають юне серця, приймають тебе Создателя, Спасителя свого, амінь, і провозглашають ім'я Святого. Амінь. Алілуя, Рамана Бенаглауда. Ми молимося, ми просимо тебе, да буде благодать твоя на них, сила Святого Духа, огорне серця їхні. Амінь. Алілуя, реберега скуфар батарамен, арбелелед ребелеглойзу фармине, і суфар бат крамалалайзем, амінь, кремелелед скуфар батарамалалада ребелеглой. Господи Боже мой, ми славим Тебе, ми прийдем, Боже, славим ім'я Святого Бога. Господи, прийми благодарність, прийми честь, прийми славу Тобі, єдину Богу, тому що, Господи, ми дякуємо Тобі, що очі наші бачать оці юні серця, Господи, які приймають Ісуса, приймають спасіння, Господи, вони провозглашають ім'я Твоє, вони співають про Тебе, Господи Боже мой, про ту країну, яка чекає там у небесах, вони читають Слово Боже, Боже, проповідують. Слава Тобі, Христос, хвала Тобі, Боже, но ми просимо милості Твоєї, Господи Боже, сохрани їх для Твого царства, амінь. Хай почиє на них Дух Святий, хай почиє на них сила Твоя, амінь, і благословення Твоє, Господь. Возьми їх в уділ Твой, крамалалауде скебер, щоб вони провозглашали були проповідниками правди, свідчителями істини Твоєї. Ісус, благослови Твоє благодаттю, і хай серця їхнє влече любов Твоя, Ісус, Боже, і
ці друзі і подруги, про яких вони благовістили, дай їм позаботиться, щоб завжди мати цих друзей. Амінь. Віра, надіжда, любов, благословення, алілуя, да супроводжає їх і жизнь їхню. Боже, благослови всіх наших підростків і всю нашу підросткову школу. Благослови і устрояй. Благослови вчителів, які працюють, які викладають, які прилагають зусилля для цього. Господи, воздай їм, амінь. Воздай їм благословенням для них. Благослови їхні дома. Благослови устрояй їхню жизнь, сім'ї їхні. Боже, да буде мір, покой і радость Твоя, і надальше це служення благослови, а Тобі єдиному вічному слава, честь і хвала, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Зараз під час співу буде матеріальне служення, буде збір на діло Боже. І після, я думаю, хора, Аня, Лена і Евеліна теж заспівають пісню. В минулі часи, в далекі часи. Thank you.
які бувають дні, хвороби смуток зустрічає, до Бога часто ми взиває. Та ми йдем, йдем туди, де вже немає суєти, хвороби, болі не буває, там більш ніхто не помирає. Та ми йдем, йдем туди, де вже немає суєти, хвороби, болі не буває, там більш ніхто не помирає. Та часто сльози на очах, та знає Бог, всі бачить нас, Господнє око є над нами, Він стереже, веде до раю. Та ми йдем, йдем туди, де вже немає суєти, хвороби, болі не буває, там більш ніхто не помирає. Тяжко жити на землі, та самі батько в низині, він тяжкий час не залишає, свою потіху посилає. Та ми йдем, йдем туди, де вже немає суєти, хвороби, болі не буває, більш ніхто не помирає. Та ми йдем, йдем туди, де вже немає суєти, хвороби, болі не буває, там більш ніхто не помирає. Життя прекрасне, дорога церква Господа Ісуса Христа. Я разом із вами в цей день, такий радісний день, хочу прославити ім'я Господнє, сказати слава Богу. Хай благословить нас всіх Господь, щоб ми були чуткими і внимательними до голосу Його, що Він хоче від нас. Євреям 9 глава, 28 стишок, читаю такі слова, один, последній. Так і Христос, однажды принеся себя в жертву, чтобы поднять грехи многих, и так и Христос, однажды принеся себя в жертву, чтобы поднять грехи многих, во второй раз явится не для очищения греха, а для ожидающих его во спасение. Братья и сестры, сьогодні цілий день, знаєте, я прослуховував служіння, які були зранку, слухав їх, і можна сказати, через цілий сьогоднішній день Господь говорить до церкви, щоб вона мала віру або лишилася вірна йому. Ви знаєте, і пісні співалися, і браття говорили, щоб ми лишилися вірними до смерті, це немаловажно. Ви знаєте, а ця смерть настане. І я прочитав, каже, і Христос однажды принеся себя в жертву, Він явиться другий раз, щоб забрати не всіх. Не всіх. Даже на превеликий жаль, із церкви не всіх.
ті, які ожидають Його. Давайте дамо відповідь самі собі. Я ожидаю Господа. Я вірний Йому лишаюсь. Ви знаєте, я думаю, ми всі переважно приїхали з України або з СССР, як ми кажемо. Я думаю, 90-ті роки тут ми всі маємо автомобілі. Ми мало що нуждаємося в комусь. Ми самі стараємося її справити. Але як ми їхали в якусь дорогу, десь якщо ми не вспівали, ми виходили на дорогу і там їхали транспортні засоби. Може, маршрутне таксі, а ні, автомобілі, ми махали. І ми дивилися в ту сторону, куди нам треба було їхати. Ми дивились, ждали, бо нам треба, браття і сестри. Сьогодні ми дивимося в небо, ми ожидаємо нашого Господа. Ви знаєте, одного часу Господь, сам Бог, Він, каже, в прохладі дня проходив в одному саду, де Він насадив людей своїх. І він проходив, і він хотів з людиною, він мав спілкування, мав бесіду. І він проходив, і не знаходить. І каже: «Адам, а ти де? Браття і сестри, об'являли сьомий і перший, другий потоки, ми де? Ми ждемо Ісуса чи не ждемо? Він прийшов на це місце, хоче говорити з нами, а в нас сьогодні другі справи». На превеликий жаль, приходить він не за всіма, а за ті, які будуть його чекати. Ви знаєте, пригадується історія за Даниїла, коли він молився. Рішили Даниїлу зробити тільки місяць карантину. Но Даниїл, не звертаючи уваги, я думаю, в Даниїла не був обряд зранку, в обід і вечором. Це не обряд був. Повірте, браття і сестри, це не обряд. Ну якщо ти лишаєшся вірним, каже, прийде время, він тебе привознесе. І ми знаємо, Даниїл, він став вище всіх, але прийшлося через щось пройти. Сьогодні ми знаємо, багато церков закрилися, говорить, треба послушними бути. Ну апостол Петро говорив, кого нам більше слухати? Давайте ми сьогодні рішимо, що сьогодні в нас в пріоритеті. Кого ми сьогодні чекаємо? Що ми сьогодні хочемо? І я буду говорити зовсім, я постараюся коротко, дуже багато закладок оставив, але я буду тільки з пам'яті говорити. Прочитаю декілька стишків. Це Псалом 41-й. «Как лань желает к потокам воды, так желает душа моя к Тебе, Боже. Жаждет душа моя к Богу крепкому, живому, когда приду и явлюсь пред лицо Его, пред лицо Божие». Давид, він говорить, як лань, яка, можна сказати, вона вже наситилась, але вона хоче пити. Вона преодоляє дуже великі розстояння, вона біжить, бо вона знає, що там є вода. Каже, як оця лань, так я, Господи Боже, бажаю наситити внутрішність свою. Оцею водою живою, браття і сестри, я сьогодні хочу, щоб ми сьогодні задали питання кожен сам собі. Я сьогодні, яке сьогодні мене було бажання, коли я йшов на це служіння? Я хотів сьогодні напитися. Я хотів сьогодні зустрітися з Богом. Яке сьогодні я мав бажання? Каже, як лань желає к потокам води, так желає душа моя к Богу. Друге місце Давид говорить, коли йому сказали, що підемо в дом Господній, він радувався. Давайте сьогодні подивимося, які сьогодні були бажання у мене? Які сьогодні я мав бажання? Чи я сьогодні хотів прийти перед лице Господнє і сьогодні благословити дітей, які участвували? Чи я сьогодні маю бажання благословляти, які співають?
Чи я сьогодні маю оці бажання, які говорять, стають проповідь? Чи в мене є бажання благословляти? Чи в мене є сьогодні бажання молитися? А Господь говорить до кожного із нас. Записано пророком Осією. 11 глава. 12 стишок. «Сейте себе в правду и пожнете милость. Распахивайте у себя новину, ибо время взыскать Господа, чтобы Он, когда придет, дождем пролил на вас правду». Я повторюсь. «Сейте себе в правду». Давайте ми будемо відверті самі до себе. Сійте себе в правду. Давайте скажемо: Боже, ти бачиш, в мене нема желання молитися. Минута-дві – оце вся молитва. Боже, ти бачиш, в мене нема желання читати Біблію. Сійте собі в правду. Не перед кимось покажімося, перед дітьми своїми, сім'ї. Подивимося в серце своє, яке в мене желання. Сійте себе в правду. Розпахивайте в собі новину. Не в брату, не в сестрі, не в служителю, не ще в комусь. В собі, в своєму серці. Розпахивайте новину. Ви знаєте, дуже довге время, можна сказати так, взагалі, в мене був старші браття, і я ніколи не брався, можна сказати так, за плуг, щоб горати. Не було такого. Надобності були старші, які перекривали це. Но коли прийшло время мені одружитися, і я пішов, як кажуть, на свій хліб, там треба було, як ми кажемо, пахати. І знаєте, і коли я взяв за плуг, і коли прийшлося горати, то і мозолі були, плуг вискакує, і якийсь камінь збиває, і корінь щось там мішає, і знаєте, і це ж не одну борозду треба пройти. І я хочу сказати, якщо ми в своєму серці будемо розпахувати, ви знаєте, нелегко. Будуть спотикання. Це над собою треба працювати. Треба в деяких моментах сказати «ні». Не буде отак. Ви знаєте, дуже багато людей в останнє время, з якими общаєшся і говориш, вони говорять: «А я не боюсь, а я можу сказати йому». Да, я знаю, що ми можемо сказати. І тому, хто співає, і тому, хто проповідує, і служителям, і тому, хто розказує вірш, ми можемо сказати. А ви згадайте, а откуда оце таке бажання прийшло, щоб йому сказати отаке? Ви знаєте, не сказати, хай тебе Бог благословить. Не підійти, підірвати, сказати, хай твою сім'ю Бог благословить. Як сьогодні брат говорить, і ви знаєте, мене було таке желання сказати, хай у цих дітей Бог благословить. Вони стають, можливо, читають, але в їх є бажання славити ім'я Господнє. Можливо, ми не так хотіли, але давайте провіримо, яке в мене бажання. Що я хочу сказати, коли я чую, промова лунає? Можливо, не так добре, як я хотів. Можливо, не так вірно, як я хотів. Але що я хочу сказати? З яким наміренням я хочу прийти до брата чи до сестри? Розпахивайте у себе новину. І каже, коли ізоляться не роса, а дощ, ви знаєте, обильний дощ правди, і серце в серце наше. І ви знаєте, і цей псалмопевець Давид, і він говорить такі слова. Я зачитаю один стішок, 26 стішок. Одного, 26, 4 стішок, 26 глави Псалтир. «Одного просил я у Господа, того только іщу, чтобы прибывать мне в доме Господнім во все дні жизни моєї, созерцать красоту Господню и посещать храм Его».
І знаєте, я сьогодні зранку, коли прочитував оце місце, і знаєте, я так і задав сам собі вопрос, і я його хочу вам задати, ви собі дайте відповідь. Якщо Господь явився, ангел Господній явився до вас сьогодні, чи зранку, чи зараз, і він говорить, яке твоє бажання одне, я його зараз виконаю. Що ми сказали б? Яке в нас бажання було б? Давид говорить, одного я просив. Не двох віщей, не трьох. Одне бажання було в Давида. Одного я просив у Господа, щоб мені прибувати в храмі, в домі Господнім і созерцати красоту Його. Брать і сестра, діти, молодь, одне твоє бажання. Яке ти сьогодні мав би, якби сьогодні тобі дали возможність, тобі Христос сказав, яке твоє бажання? Тату, мамо, яке твоє бажання? Я його зараз виконаю. Ви знаєте, в нас є дуже багато нужд. І діти, і хвороби. Але сьогодні я хотів би, знаєте, нашу увагу загострити на тому, що ми є церква Господня, стовп і утвердження істини. Ту церкву, яку Господь сам Христос, Він каже, я її вибрав і насадив. І ви знаєте, що? Старається ворог душ людських. Він старається її закрити. І я хочу сказати, оці, я не знаю, яке їхнє состояння, але ті, які позакривали церкви, вони дадуть відповідь перед лицем Господнім. Я не знаю, з яких причин, але, знаєте, дадуть відповідь ті, які так робили. Яке твоє бажання? Що ти сьогодні хочеш? Ви знаєте, я, каже, одного хочу. Перебувати в домі Господньому. Я з самого ранку, коли мені сказали, що підемо в дом Господній, я радів. Браття і сестри, коли я йшов на це місце, що я хотів? І яке моє бажання? Давайте ми будемо сьогодні молитися за тих, які стоять, знаєте, ми говоримо, на передовій, які получають не раз і не два удар. Ви знаєте, браття підтверджать, сестри, які виходять, готуються. Хто не був на цьому місці, хто не розказував вірш, хто не готував пісню. Ви знаєте, кожен раз, коли встаєш, ох, які переживання є. І знаєте, і ми, оті, які говорять, які виходять сюди, які співають, ви знаєте, як нуждаємося в молитвах ваших. Да, в нас є свої проблеми. В нас є болезні. В нас є якісь, знаєте, переживання, але церква Господня, вона строїться. Церква Господня, служителя, проповідники нуждаються, ви знаєте, нуждаються в особих молитвах. Ви знаєте, як необхідно дати правильну відповідь. Не раз підходять і питають. Не раз їм треба стати і сказати отак чи отак. І ви знаєте, і вони беруть на себе. Але як хочеться, щоб була істина, Слово Господнє. І щоб ми могли сказати твердо, кого нам більше сьогодні слухати. Що сьогодні Слово Господнє говорить? Даниїл не подивився на місяць карантину, який тільки предлагали. Но він лишився вірний. Будь, каже, верен до смерті, і дам тобі життя вічне. Ми сьогодні слухали проповіді, промови, щоб ми сьогодні лишалися вірними, друзі нам вірними, Господь лишається нам вірними, але церква Господня, а ми лишаємося вірним, вірною. Ми лишаємося нашому Господу Ісусу Христу. Він нас полюбив, Він нас вибрав, Він нас оправдав, і Він цього бажає. Бажає оцеї вірності до кінця, щоб ми не сказали, ну, так треба. Ну, на якесь время. Ні. Сьогодні в нас бажання які? Одного, каже, просив. Ви знаєте, той Закхей, який біг, він хотів побачити Ісуса, тільки побачити. І коли він побачив, він прийняв його в своє серце. А коли він прийняв, то знаєте, яке в його було бажання? Каже, у те, що я надбав, я роздам половину. А кого я обідив? Ви знаєте, це так просто. Це я не думаю. Каже, я воздам вчетверо.
Кого я обідив, я воздам четверо. Які хороші бажання. Каже, от нині він є сином Авраама. Нині прийшло спасіння для цього дому. А другий син, який було два сина, друга історія, було два сина, і один каже до батька: тату, оте, що я маю, моє таке бажання, віддай його мені. Це моє життя, я хочу розпорядитися оцім всім, що я заслужив тебе так, як я хочу. Но коли прийшло время, його було бажання жити в своє удовольствие. Знаєте, є бажання правильні, а є неправильні. Є бажання, які ми маємо, можна сказати, розказати своїм дітям, чи правильно воно. Чи правильно, як хотілося б, щоб, знаєте, Дух Святий, він помазав наше ухо для того, щоб ми правильно чули, не клівету, не якийсь, можливо, обман, не ще якісь речі, які лунають. І, знаєте, а хотіли, щоб ми чули, щоб я чув голос Духа Святого, щоб я чув те, що Господь сьогодні говорить до мене. Як хотілося, щоб Духом Святим були помазані наші пальці, можна так сказати, щоб ми правильно нажимали, куди нам треба. Як часто оці бажання ми, знаєте, перетворюємо, сидячи вдома, за якимись планшетами, за якимись, знаєте, своїми справами, і ми нажимаємо не туди, можливо, куди треба. Ці бажання явні, ці бажання осознані, ці бажання, вони виходять із внутрішності нашої. Браття і сестри, хто нас дивиться, хто нас слухає, як хотілося б, знаєте, щоб наші ноги були помазані, щоб ми могли йти і благовіствувати істину Господню. Щоб коли ми знаємо, є служіння, і коли є служіння, щоб ми не легковажили. Я не думаю, що сьогодні на третьому потоці якісь є запрет, кроме якогось іншого потоку. Я знаю, що тут є із інших потоків. Але, браття і сестри, ми от були один раз, і ми думаємо так. Но, каже, він явиться за тими, які дорожать оцими служіннями. Цих служінь можуть більш не повторитися, можуть закрити. Але що ми потім скажемо? Кого ми потім будемо винити? Що ми перед лицем Господнім, коли явиться Господь, і він скаже до нас: а де ти був? А я приходив в тій прохладі, я хотів з тобою говорити, а ти так полегковажив. А ти сказав: в мене є бажання поїхати віддихнути, в мене є бажання полежати вдома, в мене є бажання чимось другим зайнятися, в гості, можливо, до когось поїхати. У мене такі бажання, я вчора їх назложував. Але сьогодні ми знаємо, що є служіння, і якими ми бажаннями руководствуємося. Одного я просив, і того тільки шукаю, щоб мені во всі дні житті перебувати в домі Господньому і созерцати красоту Господню. Чи є в мене таке бажання? Брат і сестра, сьогодні вопрос. Дай Господу правильну відповідь. Не лукав. І Осія говорив, каже: сійте не комусь, не дітям, не служителям, не тих, хто вас попитає, чого вас не було. Сійте собі правду. Собі, в першу чергу, скажіть. Перед Богом скажіть: я не такий, я не така. Я не маю сили молитися. Я не маю сили вечором сім'ю зібрати, почитати Біблію, помолитися. В мене нема бажання йти в церкву. Скажіть, сійте собі в правду. Скажіть і визнайте це. І каже, він дощом благодаті золє, і каже, дощом пролив на вас правду, і він проле дощ правди на ваші серця. Ви знаєте, сліпий, який сидів, кричав, ще один приклад, і заканчую, який кричав, казав: я бачити хочу. Його позвали, і він каже: Господь, а що ти хочеш, бачити хочу? І він побачив. Господь йому говорить: прозрі. Але другому, яких позвав, він помазав очі і каже: ідіть і умийтесь в купальню. Ви знаєте, деякі моменти в нашій житті, навіть не деякі, але більшість із них залежать собственно від нас. Від наших бажань. Ви знаєте, Христос, він міг ісцілити його повністю. Но він сказав: іди і умийся.
Він багатьом людям, ми знаємо, говорив, ті, які очистилися від прокази, 9-10 яких очистилися, він каже, ідіть і покажіться. Він зразу міг би сказати, хай буде так. Но багато що залежить від нас, але прийшло время, в їх було бажання скинути оцю проказу гріха. Сьогодні, можливо, в багатьох є скинути, він в чомусь себе вбачає. І оцей гріх він не дає прийти на служіння, бо він знає, що прийде і в освіті лиця відкриється його гріх. І він зрозуміє, но Бог він не такий. І він приходить, і він говорить, Адам, а де ж ти? Те, що ти згрішив, те, що Бог вже бачив, ну прийди і осознай це. Скажи, я був там і там неправ. Я так і так неправильно зробив. І він цього хоче. Хай благословить нас Господь, щоб оці бажання в нас вони були правильними бажаннями. Щоб в нас і ці бажання, які, знаєте, хотілося б, щоб вони були, знаєте, правильне русло направлене за церкву, де, знає, в останнє время оці атаки, оці стріли, вони зараз летять на церкву. Но вона є стовп і утвердження істини. Оцю церкву, каже, я создам церкву, і врата ада, врата пекельні, вони не подолають її. Хай благословить нас Господь, щоб ми лишилися нашому Господу вірними. І щоб оці бажання, правильні бажання, щоб вони були в нашому серці. І щоб ми могли сказати нашому Господу, так як воно є, сійте себе в правду і розпахивайте у себе новину. Благословить нас Господь. Йому хай буде слава. Амінь. Давайте для загального співу ми встанемо. Будемо співати Алілуя. Хвала тобі, Господь. Твоя любовь святая.
Брати мої сестри, давайте скажемо слава Богу. Бог дарував для нас сьогоднішній день, недільний день. Це благословенний день, коли ми маємо особливе зібрання, коли ми приходимо в Дім Божий, і сьогодні вже ми читали, чули це місце, яке читав брат Володя. «Одного просіяли, о Господи, того тільки ищу, що мені прибувати в домі Господі, ось сьогодні житті моєї, посещати храм Його і созерцати Його красоту». Хай би в нас таке було бажання. Одного я просив у Господі, того тільки шукаю, мені прибувати в Домі Божому. Коли в нас є таке бажання, ми стримуємося в Дім Божий, перед Боже лице. Церква дорога, сьогодні для нас підростки особливо говорили прекрасне слово, співали прекрасні псалми, розказували декламації про те, що ми всі направляємося в небо святе. Наша ціль – достигнути неба. Наше бажання, щоб там бути, в небесах. Я люблю казати, через те ми, християни, самі щасливі люди на цій землі. Бо люди в цьому світі надіються тільки на це земне життя. Тільки тут устрояється своє життя. А ми віримо, що одного разу ми скажемо «Земля, земля, прощай! Я йду домой, де мир, блаженство і покой». Ми розуміємо, що ми короткочасні жителі цієї землі. Проживемо, скільки б не прожили, навіть 100 років, що це значить по сравнению з вічністю. Ми покинули цю землю, а земля – наш временний причал, чуть обжитий у кулок вселенной. І ми розуміємо це, і ми так віримо, що одного разу ми покинули цю землю. Нас чекає небо. Дорогі мої, ми йдемо туди, де буде вічна радість, лікування, де не буде скорбей, не буде ніяких епідемій, де не буде беззаконня, гріха, де не буде неправди, де не буде істина, де буде вічна радість. Дорогі мої, ми йдемо туди. І ми читаємо Слово Божому, 17 розділ, Откровення, друга половина, 14 вірша. «Ібо Он єсть, наш Господь Ісус, Господь господствующих і Цар царей, і ті, які з Ним, суть званні і ізбрані, і вірні. Ті, які були з Ним, по праву сторону, на престолі небесному, суть званні і ізбрані, і вірні. Господь обіцяв для тих, хто переможе, хто живе на цій землі переможним життям, хто йде за Господом, хто вірний Господу, а ті, які з Ним, суть званні і вірні, і ізбрані, і вірні. Дорогі мої, вони були з Господом. Побеждающего, сказал Господь, дам сесть со мной на престоле, как я победил и сел с отцом моим на его престоле. Церковь дорога, як важливо нам сегодня остаться верными Господу до конца життя. Будь верный Господу до смерти, сегодня мы учули в одном собрании, и дам тебе венец жизни. Давайте и мы будем идти за Господом. Наша цель – это идти до божественной цели, это идти до неба, это остаться верными Господу и идти в город воротами. Це місто, яке приготовлює для нас, дорогі мої. Туди ніщо нечисто і преданої мерзості лжи не войде, а тільки чисте серцем Бога узрят. Тільки ті, які були вірні Господу, які любили Бога, які йшли за Господом, які своє життя посвятили для Господа, війдуть в цей Новий Єрусалим, там, де вулиця чистого золота. Дорогі мої, і Христос свій час сказав собі на горній проповіді, що є дві дороги. Одна дорога широка, яка веде в погибель, і є вузенька дорога, яка веде в життя вічне. І ми читаємо це якраз місце, 7 розділ, 13 вірша. Дивіться. «Ходіть тісними вратами, тому що широкі врата, і пространен путь, ведучий погибель, і многі йдуть імі. Тому що тісні врата, і узок путь, ведучий в життя вічне, і немногі знаходять його». Широка дорога, і вузька дорога. Широко тисячі людей йдуть, мільйони людей йдуть цією широкою дорогою, а вона веде в погибель. І є широкі ворота. Туди йдуть люди толпами, туди йдуть. Але є вузька дорога, і є вузькі врата, ворота. Куди йдуть вузенькою дорогою, йдуть поодиночки. Питайте, толпою Царство Боже не зайдемо, але поодиночку ми йдемо. Царство Боже. Я спокій, не бойся малої стади, бо Отець благоволів вам дати царство, дорогі мої, це мало стадо, хай не так багато, по сравнению з усіма жителями землі. Мільярди живуть на цій землі, але це невелике стадо, вони війдуть в царство небесне. І тому давайте ми будемо до кінця вірні Богові, будемо розуміти, для нас приготовлено небо, нас чекає наш Господь, і ми війдемо туди. Якщо ми не все собі дозволяємо, якщо ми себе ощемляємо, якщо ми розуміємо, що туди йде вузенька дорожка, там є вузенькі ці врата, але ми війдемо у Царство Небесне. Дорогі мої, наш Господь для нас приготував це місце. І я вірю, що прийде славний день, коли Господь забере нас в небесні оселі.
Це наше чаяння, це наше бажання, щоб ми, наші сім'ї, наші діти всі були спасені. Війшли в це чудове небо, дорогі мої. Я вірю, що наш Господь нас не оставить. Але я читав сьогодні зранку, а мені пси, і чародії, і любодії, і всякі любящі, ділящі неправду. Вони не війдуть в це небо, дорогі мої. І тому давайте ми будемо стремитися, щоб нам війти в чудове небо, там, де вже гріха не буде, де беззаконня, але буде вічна радість і вічне лікування. Для нас Господь приготував це місце. Місце прекрасне. І тому я вірю, що наш Господь веде, веде нас. Ми самі не йдемо, але як ми співаємо до пісні, все одно я дойду, со Христом я дойду, щоб предстати перед Отцом в небесах. Все одно ми йдемо, давайте не будемо теряти надежди, будемо вірити, підкріпляти один одного, і будемо вірити, що ми йдемо до бажаної цілі. Наша ціль, ще раз кажу, це небо святе, це вічні обітлі, які приготував для нас наш Господь. І Господь хоче, щоб ми туди війшли. Господь хоче нас вести туди. Це Царство Небесне, нас і наші дітей. Дорогі підлітки, хай вас Бог благословить. Гарно ви сьогодні співали, розказували, проповідували, браття молоді. Не падайте духом, так і далі продовжайте так. Сестри, далі працюйте з підлітками. Хай вас Бог благословить. Не зря, не напрасно. Я вірю, що ми війдемо в Царство Небесне. Разом з вами, з дітьми нашими, з підростками, з молоддю, війдемо туди, в це чудове небо, яке для нас приготував Господь. І Господь нас зустріне там, наш Ісус, який нас полюбив, заради нас прийшов на цю землю, віддав життя своє за нас, і Він нас веде в небесні оселі. Він нас зустріне там, наш Ісус, який нас чекає. І цей день уже скоро прийде, дорогі мої. Ми розуміємо, що ми живемо в останній час, і ми не вкоріняємося тут на цій землі. І ми розуміємо, що одного разу ми землю цю покинемо. Тому що наше життя на небесах. Откуда ми ожидаємо нашого Господа Ісуса Христа? Тут ми странники, пришельці, короткочасні жителі. Ми живемо на цій землі, щоб приготуватись до вічності. Я люблю казати, наше життя ділиться три етапи. Перший етап – 9 місяців, у чреві матері – це вже життя. Другий етап – оцих 70 років, 80. Хтось до того не доживає. Але третій етап – це саме головне. Це те, до чого ми стремимося, до чого ми готуємося. От на цій землі ми готуємося до вічності. Це саме головне. І тому давайте ми до того будемо стремитися, чекати того дня, будемо готуватися, правильно готуватися. Бо вічність – це саме головне наше життя. Багато людей не вірять. Кажуть, все, що на цій землі, беремо від цього життя все, що можна. Ні, ми не беремо все, що можемо. Ми готуємося до головного. Того, яке нас чекає в небесах. Це вічність, вічне життя, вічна радість, вічне лікування. І буде вічна погибель, вічні муки, страдання. Давайте будемо берегти себе, хранити себе в святості, в чистоті, жити для Божої слави, працювати на ній Божій і чекати того дня, коли наш Господь забере нас в ці небесні веселі. Читаю нужники поступили, зроблю деякі об'яви, ми будемо мати нашу заключну молитву. В суботу, 19 грудня, тобто слідуючу суботу, з 11 до 4 години в нашій церкві буде різдвяна програма для дітей з 2 по 6 клас. Тема буде «Що для мене значить Різдво?». Тобто буде вчителя розказувати, показувати, мабуть. Так що, будь ласка, дітки, приїжджайте всі, батьки, привезіть ваших дітей з 2 років, чи з 2 класу до 6 класу. З 4-ї години має бути загальне церковне зібрання. Дорогі батьки, якщо ви бажаєте, щоб ваші діти були учасниками цього служіння, повідомте, будь ласка, Володю Казимирця. І зробіть це завчасно. Молодого Володю, Володимира Борисовича. Будь ласка, повідомте, і ви будете мати таке заняття. З 11-ї годин до 4-ї години. Я думаю, що там вас будуть дітей кормити, привезіть. А з 4-ї години буде загальне зібрання. Ну і вівторок ми будемо мати нашу братську бесіду, Сорутля. Будь ласка, прийдіть на нашу братську бесіду. Ми поговоримо, як будуть проходити наші зібрання святкові. І, можливо, деякі будуть переміни. Можливо, ми зробимо все-таки 2 потоки, тому що третій поток ми бачимо дуже мало людей. Щоб у нас були такі торжественні, гарні зібрання. Будемо молитися, щоб Бог беріг нас, благословляв нас. Ну і я думаю, що на неділю ми будемо мати так само, як ми мали раніше, 2 потоки і вечірнє зібрання загальне. Проте, і сети, просимо, звершіть молитву за нашого сина. Нехай Господь повністю змінить його життя і приведе на дорогу спасіння. Віримо в могутність Господа та силу молитви. Батьки просять і дякують за молитву.
Дорога церква, народ Божий, подякуйте разом з нами нашому великому Богу за милість, яку явив Він для нас. Слава Йому! Явив велику милість і ісцелив для мого і зцілення для мого чоловіка і для мене при аварії. Слава Йому! А також щиро дякуємо для вас, народ Божий, що молилися за нас, служителям, які приходили додому і звершали молитву. А також для всіх, хто дзвонив за добре слово утішення. І щиро дякую всім, хто робив велику жертву перед лицем Господнім. Хай милосердний Господь воздасть кожному з вас за вашу доброту і молитви во 100 і навіть більше крат. Але прошу, у молитвах згадуйте про мене, щоб Господь повністю восстановив моє здоров'я. Це брат Саша і сестра Віра Філюк. Віра сьогодні знаходиться в нас в зібранні, серед нас. Ми молили за неї, вона попала знову в аварію. Але Господь поміг, благословив, устранив ці болі, які були, хоча вона не мала поломок. І дякую Господу, дякую всім, хто відвідував, хто допомагав. Сестри дорогі, дякуємо вам, що ви є в нас дуже активні. Я знаю, що сестри, які зараз готовлять, щось поїсти привезуть. Молодим сестрам, які родять діток, так що хай Бог благословить. Це прекрасна, хороша справа. Так що далі будьте так само дружні, хай буде любов між нами, взаєморозуміння, і Бог буде нас благословляти. Хто має ще якусь надуму, будь ласка, скажіть, ми будемо мати нашу заключну молитву. Якщо немає, приклеємо коліна. Брати і сестри, я думаю, ви замічали, що більше 2 тижнів ми з Марійкою хворіли, не були в церкві. Але сьогодні я хочу разом з вами подякувати нашого Господа за те, що Господь зберіг. Кожному по-різному приходиться проходити, хтось хворіє тяжче, хтось слабше, але при всьому тому Бог зберіг. Була температура, була слабість в тілі, от багато чого, але до цього місця допоміг нам Господь, і сьогодні ми разом з вами, я за це хочу подякувати Господа. Ви знаєте, чомусь цей період трохи було багатенько хворих, які переболіли вдома, не за всіх ми знаємо, але бачимо, вже вони в строю, вже в церкві, і дякуємо Богу. Хтось дуже тяжко, як Ігор Криса, дуже важко перехворів. Був на грані між життям і смертю. Але вже знаходиться вдома. Врачі прямо дивуються, так як він розказував. Дивуються, наскільки прогрес швидко пішов. Так що будемо молити, щоб він повністю встановився. Всі, хто хворий, щоб виздоровіли, прийшли в церкву і воздали Богу славу. До цього часу від коронавірусу я не пам'ятаю, щоб хтось помер в нашій церкві. Бог беріг, Бог благословляв. Хоча переболіли, але знаходяться в Домі Божому вже в повному здоров'ї. Так що дякуємо Богу. І будемо просити Божої охорони і Божої защити надальше для Божого народу. Приклоняємо коліна, молимося. Ми щиро тебе дякуємо, Господь, хвала тобі, слава тобі, Ісус, за це зібрання. Уже 3-те зібрання сьогодні, Господь, Тарже Бог, ти благословляв нас. На всіх зібраннях ти благословляв, Господь, ти говорив до нас, наставляв нас, ти учив нас через твоє живе і діюче слово. Боже наш, ми тебе дякуємо за прекрасні співи, які ми сьогодні чули. Наші прекрасні підростки, які сьогодні приймали активне участь, Боже наш, які проповідували, співали, розказували вірші, Боже наш. Ми дякуємо, Господь, за їх і просто благослови їх надалі, благослови вчителів, які працюють з ними. Ісус, ми бажаємо бачити завжди наших дітей, нашу молодь, підростків наші зібрані, Господь, що вони приймають участь, Господь, що вони люблять тебе, служать тобі і були вірні тобі, Ісус, дорогі. Благословити їх, Господь.
Ми тебе дякуємо за те, що ми маємо ще можливість бути в домі молитви перед Твоїм лицем. Тому що багато церкви, які не можуть бути в церкві, Господь, не можуть бути в домі молитви. І, Господи, ми маємо таку можливість. Дякую тебе, Господь, надалі просимо. Благословляй нас. Благословляй цей край, де ми живемо, Господь. Ми дякую тебе, Господь, наші друзі, які сьогодні є в домі молитви перед Твоїм лицем. Толік, Господь, сьогодні з Марійкою в зібранні. І вони тебе дякують, Господь. Віра, Філюк, сьогодні, Господь, Саша теж є в зібранні в домі молитви. Церква багато молилась за їх, Господь. Ти зберіг їх в аварії від всяких, Господь, полому, Господь, вони не мали ніякого перелому. Боже наш, ну вони чувствували себе, Господь, нездоровими, Господь, наш Бог. І церква те молилася. Віра особливо переживала болі, Господь. Сьогодні вона в домі молитві. Благослови її надальше їх. Восстанови повністю їхнє здоров'я на всі 100%. Ми дякуємо тебе, Господь, коли ми чуємо за Ігоря Крису, який стояв між до смерті і життям, Боже наш. Но ти дав йому життя, Ісус. Ти дав йому здоров'я, Господь. Він знаходиться вже вдома, Господь. Благослови його надальше, восстанови його здоров'я. І останні всіх хворих несемо до тебе на руках молитви. Ти Бог, який чуєш молитву церкви, даєш відповіді. Благословляй хворих, ісцеляй їх. Давай здоров'я, Господь. Завжди згадуємо за Колю Петрука, який там на Україні. Господи, сестра, Господь, наш Бог, нуждається в молитві. Там на Харківщині, Боже наш, просить, щоб ти, Господь, дав здоров'я для неї, Ісус. Сьогодні ми посвятили Тамару Романець, яка дуже в тяжкому стані, Господь, наш Бог. Ми так дякуємо за цей кислород, що ми можемо дихати, Господь, Боже наш, і користуватися цим воздухом. Їй треба доповнити кислород, Боже наш. Я тебе прошу, Ісус, дорогі, благословити її. Дай їй ще здоров'я, Господь, наш Бог. Я тебе прошу, укріпи її духовно і благослови. І останні всі хворих несемо до тебе на руках молитви і просто оздоровляй хворих, являй силу і славу Твою. Наша молитва Тебе поставить Твою защитою, Твою охрану і ограду, Боже наш, над нашими друзями, братами і сестрами, Господь. Бережи всякої болезні, бережи цього віруса, Господь, наш Бог, від цієї епідемії. Бережи Твій народ, Господь, хай Тебе защита буде, Твоя охрана і ограда. Наша молитва Тебе за тих, хто блукає в цьому світі, за кого просять батьки і судорі, спасайте їх. Навертай до правди, роби свою славну роботу, Ісус. Спасай грішників, Господь, сильний Ти Бог, щоб спасати. Наша молитва до Тебе за Америку, Господь. Хай, Господь, завершиться вибори президента. Но хай це буде на благо Твого народу, Господь, наш Бог. Хай ще милість буде та Америку, Господь. Я Тебе прошу, Ісус, хай восторжествує справедливість Твоя, Ісус, дорогі. Я Тебе прошу, на цій землі нема справедливості. А Ти є Бог справедливий. Там в небесах буде правда. Там не буде ніякої, Господь, наш Бог, фальсифікації, Боже наш. А наша молитва до Тебе, хай і тут восторжествує правда Твоя, Ісус, дорогі. Я прошу Тебе, дай такого президента, який має страх Ти божественний, Ісус, дорогі. Я умоляю Тебе, Ісус, дай таких губернаторів, які мають страх божественний, Ісус, дорогі. Я Тебе прошу, продли мир, спокій і благополуччя, щоб Твій народ міг ще збиратися, міг Тебе славити, Господь, радуватися, Ісус, дорогі, і жити для Тебе, для Твоєї слави. Ми на Тебе надіємося, просимо милості і Твого благословення. Благословляй Твій народ, Господь. Дітей наших благословляй, Господь, Твій Бог. Перейди свята, свята Різдва Твого, Господь, Твій Бог. Я Тебе прошу благословити ці зібрання, святкові зібрання. Дай переживати особливо Твоє благословення. Наші дітки особливо його чекають цього свята. Благословити, Господь, Твій Бог. Щоб мир, спокій, благополуччя продовжувався в цьому краї. Ми на Тебе надіємося і Тебе саме дякуємо. За ці зібрання, Господь, за Твої благословення, за все прийми подяку від нас. Ти достойний слави, вічний Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого і Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай буде з усіма нами. Амінь. З миром Божим, Боже благословення всім. Ми напишемо на вайбері, як будуть зібрання, ну і в середу об'явимо. І п'ятницю. В середу зібрання, як завжди, п'ятниця також. І далі ми об'явимо, як будуть святкові зібрання йти. Боже, усім благословення.